Цей фільм мені дуже-дуже сподобався, дуже близький до життя його, дуже наче це, як мені здається, ну, прямо його життя передається. Але мені чогось так здається, що якщо його дуже зрозуміють люди, молоді, свідомі або через деякий час. Але зараз я це говорю, як, знаєте, з того якби міста, де ми живемо, в Донецьку, в окупірваній частині Донеччини. То там люди, я думаю, що багато не зрозуміють. Хоча я дивуюся, що кажуть, що багато його не знають. А я в школі працюю, то у нас в школі всі знали його. Чи може, що я там працювала? Ну, я хоч ніколи про це не говорила. Але все мені казали, Марія Семеновна, ми от учимо, в четвертому класі його вчили, там якомусь, у восьмому вірші його вчили. По історії він був раніше, ще ж до війни. Я просто, наверное, з такими людьми спілкувалася. А так мені фільм здається дуже сильний, дуже гарний, дуже... Оця частина, от, ви знаєте, дуже схожа. Тут трошки борода у Василя була трошки коротше, чи така, і дуже більш от така, наче сюди. Ви. Ну і цей він такий, ну схожий, дуже гарний цей. Просто Алла Горська, вона не дуже схожа, вона не така була висока, вона була трошки ширша, ну і Михайлина. В той час, коли його перший раз забрали, я Михайліні казала, кажу, Михайлина, ну що він, кажу, це робить? І кажу, це ви розумієте, це його, ну капля в морі. Ні, Марійка, не кажіть. Вона думала, що це, ну, він, ну, велика сила якби. Не то, що велика сила, ну щось допоможе. Ну, слава Богу, вона і дійсно допомогла. Її слова збулися.